Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голосування у Палаті представників Американського Конгресу щодо допомоги Україні навряд чи відбудеться раніше, ніж у середині квітня. І може затриматися навіть з точки зору цього терміну, коли Палата представників буде готова розглянути законопроект про виділення Україні грошей для продовження її протистояння російській агресії. Коли спікер Палати представників Американського Конгресу Майк Джонсон у інтерв'ю Fox News наголосив, що питання допомоги Україні буде першим питанням, яке Палата представників має розглянути після канікул, це створило невиправдані сподівання на те, що питання буде розглянуто негайно, як про це і говорив сам Джонсон. Окрім того, слова Майка Джонсона можна було вважати реакцією і на заклики керівників західних країн, які вимагають від Сполучених Штатів якнайшвидше визначитися з допомогою Україні, і на телефонну розмову спікера з президентом України Володимиром Зеленським, який підкреслював, що Україна потерпає від російських ракетних ударів і подальшого просування російських військ по території країни. Однак можна зрозуміти, що спікер Палати представників все ще сподівається переконати радикальних республіканців, що підтримують колишнього президента Дональда Трампа в необхідності вирішити питання щодо допомоги Україні. Адміністрація президента Джозефа Байдена продовжує постійні консультації із спікером і продовжує сподіватися, що ці консультації і порозуміння між очільником Палати представників і президентською адміністрацією допоможуть проголосувати за рішення, яке розблокує допомогу Україні. Разом із цим адміністрація публічно не підтримує зусилля Джонсона, пов'язані із змінами у вже проголосованому Сенатом законопроєкті, чи навіть в ухваленні нового законопроєкту, який буде пов'язувати виділення допомоги Україні із рішеннями щодо зміни енергетичної політики Сполучених Штатів. Насамперед, це стосується скрапленого газу. Таким чином, як підкреслює видання «Політико», поки що ніхто не знає, як буде виглядати той законопроект, який буде зрештою винесений на розгляд Палати представників і коли він з'явиться. Багато що залежить від того, наскільки Майк Джонсон буде готовий ризикнути реальним конфліктом із колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та його прихильниками. Якщо стратегія спікера Палати представників пов'язана із тим, щоб переконати радикальних республіканців у Палаті представників в тому, що допомогу Україні потрібно надати, однак оформити це саме як перемогу республіканської партії, він може не знайти розуміння. Адже ми вже бачили, що Дональд Трамп не у захваті від самої ідеї продовження допомоги Україні від Сполучених Штатів. І незважаючи на те, що сам колишній американський президент вже допускав можливість кредитування української допомоги, ми не знаємо, з якою позицією він виступає не публічно. Однак усвідомлюємо, що саме цю позицію Майк Джонсон і має враховувати, коли розглядає питання про голосування по тому законопроекту, який має розблокувати допомогу Сполучених Штатів Україні. Таким чином, можна сказати, що навіть за найбільш оптимістичного сценарію Конгрес почне розгляд питання про допомогу Україні всередині чи навіть наприкінці квітня. І це в тій ситуації, коли спікер переконається, що його власному статусу у Палаті представників нічого не загрожує, і радикальні трампісти у Конгресі не будуть ставити на голосування питання про його відставку, як про це вже попереджала Меджорі Тейлор Грін, одна з найбільш затятих прихильниць Дональда Трампа у Палаті представників.
Звичайно ж, багато що буде залежати і від того, як республіканці будуть оцінювати вплив своїх рішень на передвиборчу кампанію. Що для них буде важливіше? Продемонструвати, що адміністрація президента Байдена не здатна вирішити питання, пов'язані із російсько-українською війною, і що потрібно очікувати перемоги Трампа, а значить голосувати за Трампа, щоб це та інші складні політичні питання були вирішені вже новою адміністрацією. Або навпаки, оцінити свою ситуацію як непросту, якщо виборці будуть вважати, що республіканці створюють складні умови для існування української держави і своєю відмовою голосувати за допомогу Україні, навпаки, допомагають президенту Російської Федерації Володимиру Путіну у його наступі на територію сусідньої держави і у знищенні інфраструктури України, що, звичайно ж, загрожує життю цивільного населення. Саме з цим республіканці будуть визначатися під час тих консультацій, які відбуватимуться у Конгресі найближчими тижнями. Однак, що можна сказати точно? Це те, що розгляд питання про допомогу Україні з боку Палати представників не буде негайним, як про це говорив Майк Джонсон у інтерв'ю каналу Fox News, що він потребуватиме додаткових консультацій. Що ми не знаємо ані того, як поставляться до ситуації під час цих додаткових консультацій радикальні республіканці, що підтримують колишнього президента Дональда Трампа, і як поставляться до цих додаткових консультацій самі демократи, тому що може виникнути ситуація, коли ті компроміси, які пропонує Майк Джонсон, щоб схвалити допомогу Україні, якраз пов'язані з енергетичною політикою Сполучених Штатів і із зеленим порядком денним, не влаштують демократів, бо будуть прямо спрямовані проти цієї політики, яку Джозеф Байден буде репрезентувати під час власної передвиборчої кампанії. Звісно, у республіканців є своя власна більшість у Палаті представників. І за великим рахунком вони можуть ухвалити законопроект про допомогу Україні тільки власними голосами. Однак до цього часу республіканці не проявляли одностайності у голосуванні за принципові закони, і навіть там, де вони погоджувалися між собою, їм була потрібна підтримка демократів для схвалення того чи іншого законодавства. Ми вже бачили, що в цій ситуації певна частина республіканців навряд чи підтримує допомогу Україні, якщо буде враховувати позицію Дональда Трампа, навіть в разі, якщо Майку Джонсону вдасться переконати більшість представників цієї групи у Палаті представників. Ну і, звичайно, найголовніше, що також пов'язане із цими дискусіями, це фактично констатація непрацездатності Конгресу як такого. Протягом останніх місяців, після відставки колишнього спікера Кевіна Маккарті і спікеріади, яка закінчилася обранням Майка Джонсона, стає абсолютно очевидним, що жодних принципових рішень Конгрес ухвалити просто не здатний. І що навіть питання бюджетування Сполучених Штатів вирішується шляхом складних і іноді алогічних консультацій і не сприймається представниками радикальних республіканців у самій республіканській фракції Конгресу. А це означає, що кожне нове рішення, яке пов'язане також з російсько-українською війною, також буде досить важко проходити через Конгрес, принаймні до виборів цієї осені. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуються функцією спонсорства у самому YouTube. Миро!